А я тим часом запрошую першого гостя, президента України Петра Порошенка. Добрий вечір, пане президенте. Добрий вечір. Добрий вечір, студія, шановні експерти, шановні телеглядачі. Дуже дякую вам за запрошення сьогодні в передачу. Дякую, що погодилися прийти. Пане президенте, сьогодні штаб Володимира Зеленського оприлюднив інформацію, що за їхніми даними можливий зрив виборчого процесу, тому що деякі дільничні виборчі комісії недоукомплектовані. За їхніми даними, це відбувається у Дніпропетровській, Миколаївській, Одеській, Луганській, Кіровоградській, Житомирській, Чернігівській областях і навіть у Києві. І вони вважають, що в цьому є частково ваша провина, тому що начебто ваш штаб не делегував достатню кількість людей у виборчі комісії, і це ставить під загрозу весь виборчий процес другого туру. Прокоментуйте, будь ласка. Ще раз дуже дякую за запрошення. Я хотів би наголосити, що запрошували не представників команд, а запрошували, наскільки мені відомо, і мене, і Володимира Зеленського. І вчора під час зустрічі і запрошення на дебати на стадіоні я чітко наголосив на тому, що ми, маючи люб'язне запрошення журналістів програми, мали б зустрітися сьогодні тут для того, щоб провести дебати. Я думаю, що про це ми сьогодні ще поговоримо. Я хотів би почати з сумної новини. Зараз палає Нотр-Дам-де-Парі, собор Паризької Богоматері, і я молю Бога, щоб ніхто не загинув. І цей будинок дуже важливий, в тому числі для нас, для українців. Там відбувалися служби по Голодомору. Я там брав участь в інтронізації Бориса Гудзяка, який тоді ставав владикою католиків по Західній Європі. І я дуже сподіваюся, я хотів би висловити слова своєї підтримки президенту Франції Еммануелю Макрону, з яким ми зустрічалися два дні тому, і французькому народу. Відповідаючи ж на ваше запитання, я теж відповідав на це вчора. Журналісти запитували мене під час того, як ми очікували пана Зеленського на республіканському стадіоні. І я чітко наголосив, що я як президент несу персональну відповідальність за захист конституційних прав і свобод громадян. До першого туру ми чули величезну кількість звинувачень про те, що у нас нібито і великі фальсифікації, і великі підкупи, і неможливість встановити волевиявлення. І я сказав, ми цьому маємо протидіяти відкритістю і прозорістю. Ми маємо запросити майже 2,5 тисячі іноземних спостерігачів. Вони мають бути в кожній окружній комісії, мають можливість відвідувати кожну дільницю. І на першому турі вибори були визнані зразковими. Ніколи ще Україна не проводила таких відкритих і прозорих виборів. Я наголошую, що саме такими будуть і вибори в другому турі. Ми надали можливість окружним комісіям у випадку недостатньо кворума самим швидко кооптувати необхідну кількість членів дільничих виборчих комісій. Зараз оголосили через гарячу лінію волонтерів для того, щоб працювали і членами комісії, і спостерігачами. І наголошую, що це є моя персональна відповідальність. Вибори будуть вільними, результати волевиявлення громадян будуть захищені, і ніхто в жодній області не зможе зупинити або перешкодити виборчому процесу. Дякую. Зрозуміло, дякую. Пані Матвійчук, має запитання. Пане президенте, за 6 днів буде другий тур виборів, а 5 років тому ви обійняли посаду і гаранта дотримання конституційних прав після Революції Гідності. Під час Євромайдану я координувала Євромайдан СОС, і кілька тисяч волонтерів приймали виклики від людей, яких переслідували по всій країні. Нам дзвонили люди, яких побили, яких арештували, яких обвинуватили в сфабрикованих справах. Нам дзвонили люди, яким страшно. І в кінці цих 3 місяців ми подивилися, що наша база налічує 16 тисяч викликів про допомогу. Чи задоволені ви
роботою призначеного вами генерального прокурора по розслідуванню справ Майдану. Як ви її оцінюєте? І друге питання. Власне, революцію гідності і позитивні зміни в країні, до них долучилися сотні тисяч самоорганізованих людей, яких ми називаємо енергією Майдану. Це громадські активісти, це журналісти, це небайдужі люди, які роблять зміни по всій країні. Чи вважаєте ви, що ви зробили достатньо, щоб захистити цих людей, щоб суспільство дізналося, хто замовив Катю Гандзюк, хто інсценував вбивство Миколи Бочка, хто здійснив напад на лідера Одеського автомайдану Віталія Устименка? Дуже дякую, пані Олександра. Я разом з вами був під час Революції Гідності на Майдані, і декілька моїх бойових побратимів загинуло на Майдані. Тому ми по один бік барикад. І я хочу наголосити, що розслідування справ, переслідування активістів на Майдані – це є абсолютно надзвичайно важлива річ. Я хочу вам нагадати, що одразу же після того, як втік Янукович, парламент прийняв рішення про амністію. Амністію з обох боків. І величезна кількість тих, хто переслідував активістів до 20 лютого, захистилися амністією. Друга позиція. Але ми маємо точно притягти до відповідальності тих, хто причетний до вбивств Героїв Небесної Сотні, хто причетний до дуже жорсткого і брутального побиття в Маріїнському парку, і на Грушевського, і до інших подій. Перше, я хочу подякувати вам і активістів, яких ви представляєте, за величезну роботу, яка була зроблена. По-друге, я не задоволений роботою Департаменту спеціальних розслідувань Генеральної прокуратури, який сконцентрував в себе всі справи і несе персональну відповідальність за якість розслідування. Мені здається, прізвище цього прокурора Горбатюк. Він дуже ефективно співпрацював з родинами Небесної Сотні, з громадськими активістами. Але мені потрібен результат, щоб ті, хто переслідували, опинилися в в'язниці. І на моє глибоке переконання, я стверджую вам, що ці злочини, вони не мають терміну давності. І ми точно з вами маємо все зробити для того, щоб справедливість була відновлена, а зло покарано. І я можу наголосити, що, на жаль, з командою мого опонента повертаються або претендують на повернення до влади ті, хто працював в адміністрації Януковича, ті, хто складав його команду, ті, хто, можливо, обґрунтовано підозрюється, що вони надавали ці злочинні накази. І я буду робити все можливе, в тому числі і для того, щоб, не дай Боже, трапиться прихід таких людей до влади, ми аж ніяк не могли би дозволити, щоб вони таким чином зіпсували розслідування. Тепер щодо вбивства Катерини Гандзюк. Президент не розслідує справи, але президент створює максимум, що від нього залежить, для захисту конституційних прав і свобод громадян. І я зустрічався з активістами, я отримав ту інформацію, яку отримали і ви, щодо і підозрюваних вбивць по Каті Гандзюк, і немає ні в кого сумнівів. Я говорив із батьком пані Катерини, він мені підтвердив тему, що вбивці, які виконавці, точніше, цього жахливого злочину, ніхто не має сумніву, що це саме вони. Окремо обговорювали питання притягнення до відповідальності замовників, організаторів. І на сьогоднішній день також кожному з них вручена підозра. Але коли активісти звернулися до мене з проханням звільнити з роботи, незалежно від того, чи є на сьогоднішній день у органу слідства обґрунтовані підозри щодо звинувачень того чи іншої посадової особи,
Я, як ви знаєте, прийняв рішення, і посадові особи були звільнені з своїх посад. Я наполегливо порадив кожному з них пройти детектор брехні і оприлюднити результати детектора брехні для того, щоб активісти мали можливість дізнатися про це. Ключова позиція. Президент не садить в'язницю, але президент точно не дасть нікому сховатися під парасолькою або перебування при владі, або зв'язка в правоохоронних органів. І під час моєї останньої зустрічі з активістами я дуже подякую їм за надзвичайно ефективну співпрацю. Впевнений в тому, що ми з вами маємо об'єднати зусилля для того, щоб захистити активістів, а не навпаки. Під час нашої сварки, щоб вигравали треті. Вони точно не зацікавлені в тому, щоб правда була відновлена. Дякую. Нас зараз дивляться родини загиблих Небесної Сотні. Я точно знаю, що нас зараз дивляться люди, які вижили на Майдані. У мене питання, чи задоволені ви роботою призначеного генерального прокурора Юрія Луценка? Дякую, пане Олександре. Я сказав, що роботою з розслідування, по-перше, генеральний прокурор призначається не президентом. Генеральний прокурор призначається Верховною Радою України. Як ви знаєте, буквально 2-3 місяці тому в Верховну Раду було внесено подання на звільнення генерального прокурора, яке набрало 20 голосів. І третя позиція. Я не задоволений ходом розслідування справи по загибелі або вбивству Героїв Небесної Сотні. Я це публічно наголошую. І знаю, хто розслідує, і впевнений в тому, що якість цього розслідування є незадоволеною. І наголошую, прізвище цього прокурорського керівника – пан Горбатюк. Зрозуміло. Дякую. Дякую. Пане Гай. Пане президенте, добрий вечір. У мене теж запитання, продовження теми судів, але трошки в іншому контексті. У 2014 році ви зайняли посаду президента України. Ми пішли на фронт і зупинили агресора там, де змогли зупинити. От понесли шалені втрати серед людей, інфраструктури. Були шалені злочини Російської Федерації проти людяності. І зрештою Україна оговталася, і за вашу конденцію, то останні роки ми почали подавати позови в міжнародні суди, зокрема Міжнародний кримінальний суд, потім суд ООН, суд Європейський суд з прав людини. І не всі документи ще досі дійшли до кінцевого адресату. Тобто ця робота шалена ведеться, вона ведеться Міністерством юстиції. І ви слідкуєте за цією роботою, волонтери шалено допомагають, які займалися розвитком в 2014 році системно. І ми хвилюємось, чи ця робота не звернеться, особливо якщо може прийти на найвищий пост країни людина, яка вибачалася перед Кадировим, яка 4 рази під час війни ухилилася від повісток. І, чесно кажучи, чи ви розглядаєте такий варіант перестраховки, щоб, не дивлячись ні на що, ці справи якось були доведені до кінця? Тому що це питання багатьох років роботи. Чи не марно це все? Дуже дякую вам за це питання. Дійсно, зроблено величезний масив роботи. І сьогодні в міжнародних судах розглядаються і справи по притягненню Росії до відповідальності за расову дискримінацію в Криму, кримських татар і українців, за міжнародний трибунал за збиття літака MH17 Боїнга, за порушення прав українських інвесторів також на території окупованого Криму і Донбасу, і багато-багато інших підстав, які робляться в координації уряду, Міністерства юстиції, Міністерства фінансів і Міністерства закордонних справ. Я твердо наголошую, що ми не дозволимо згорнути ці процеси, навіть якщо буде хтось робити будь-яку спробу зняти відповідальність з країни-агресора. Назвати його, що це не країна-агресора, а ті, хто допомогли просто трохи пересунути кордон. Я впевнений в тому, що це не є позиція, яка є державотворчою. Щодо питань по отриманню повісток, ну, це питання точно не до мене. Я сподівався, що тут сьогодні буде пан Володимир Зеленський,
дасте йому питання. Якщо я так розумію, що він і сьогодні, не дай Боже, не прийде на дебати. Володимир Олександрович, у вас є 40 хвилин. Я зазвичай запрошую вас, приїдьте, не бійтеся. Вчора вам казав, виступите перед людьми, задайте мені питання складні і самі відповісте на складні питання. А якщо він не приїде, у нас є Олександр Данілюк, його представник, можете задати йому питання, може він щось знає. Питання до їхнього штабу. Добре, це не до штабу питання, це питання до кандидата в президенти. Він не приходить. Вибачте, будь ласка, я хочу на цьому окремо зупинитися. Мені не цікавить позиція штаба кандидата в президенти. Ми обираємо не штаб. Ми обираємо не радників, не адвайзерів. Ми обираємо президента. І президента ми обираємо з надзвичайно важливими повноваженнями і функціями. Президент не сяде людей в в'язницю. Пані Олександра абсолютно права. Але президент несе відповідальність за безпеку держави. Президент несе відповідальність за оборону держави. Президент несе відповідальність за зовнішню політику і світову коаліцію на підтримку України. І президент несе відповідальність за захист конституційних прав і свобод громадян. І коли я хотів наголосити, що нам треба говорити про дебати, мені абсолютно набридло говорити, хто з якого входу буде входити на дебати, де, в яких там стадіонах, в якій послідовності. Це не справа ні президента, ні кандидата в президенти. На сьогоднішній день наш великий народ має право знати, яка позиція кандидата в президенти по ключовим питанням. Ми куди рухаємося? Назад в Росію чи в Європейський Союз? Яка буде принципова економічна політика? Яка буде політика безпеки? Що буде з армією? Що буде з технічним оновленням і модернізацією Збройних сил? Що буде з закупівлею? Що буде з будівництвом ракет? Що буде з залученням одразу вже після президентських виборів миротворців, які принесуть мир на Донбас? Що буде з реалізацією мінських домовленостей, які забезпечать виведення окупаційних військ, які забезпечать виведення важкої техніки і артилерії, які забезпечать роззброєння незаконних збройних формувань, які нарешті припинять вбивство українців, які забезпечать повернення додому наших військовополонених, які незаконно тримаються в Росії. І цими питаннями я займаюся кожен день. В червні місяці спливають санкції проти Російської Федерації. В червні місяці нам треба знову буде мобілізовувати весь світ. І в нас немає абсолютно аж ніяк часу на будь-яку розкачку, щоб Україна не залишилася сама в цьому протистоянні. Я хочу розуміти, як і хто цим буде займатися. Я твердо переконаний, що питання не лише оборони кордону, але і питання координації дій щодо захисту інтересів держави в світі також лягає ця відповідальність на президента. І питання не в тому, щоб я це знав. Питання в тому, щоб ви мали можливість це знати. І щоб вибір, який ви будете приймати 21 квітня, він, щоб вам не продавали кота в мішку, щоб кандидат не ховався від зустрічі з вами. І мені не цікавить обговорення, знаєте, взаємних звинувачень. Мене цікавить, що, як буде жити країна, як буде жити народ, як буде жити кожен з вас. Ви, діти, яким чином ми забезпечимо інтеграцію в Євросоюз, яким чином будуть проведені переговори про інтеграцію в НАТО. Я знаю відповіді на ці питання. І я переконаний, що ми точно маємо бути небайдужими до долі власної держави. Дякую. Дякую. Ви хочете ремарку? Запитання було. Запитання? Давайте, я пообіцяв панові Казанському, тоді ви. Добре? Обіцяли, звичайно. Пане президенте, у 2015 році, тобто вже 4 роки тому, вам задали питання щодо незаконного видобутку бурштину на Волині. І ви тоді відповіли, що дуже добре знаєте, хто це кришує. Ви сказали, що цей видобуток не відбувається без прокурорської криші, міліцейської криші, криші СБУ. І сказали, що за 2 тижні, якщо це не припиниться, ви приїдете і особисто покажете, хто це кришує, приїдете туди без охорони.
Ну, на жаль, пройшло набагато більше, ніж 2 тижні, 4 роки, але нічого не змінилося. Той видобуток так і продовжується, незаконний. І, в принципі, вивести його з тіні можна було просто законодавчими ініціативами. Якщо б ви надали такий, як президент, подали такий законопроект. На жаль, ви не виконали тоді свої наміри, ви не приїхали, не показали, хто це кришує. Ви багато кажете про інтеграцію до Європи. Ну, от ви знаєте, в Польщі теж видобувають бурштин, але не такими варварськими методами, як у нас. Там все легально. Тому у мене до вас питання, чому ви не легалізували видобуток бурштину за весь цей час? І чому ви тоді не виконали свій намір і не показали, хто це кришує? Чи можете ви зараз назвати прізвища тих людей, які кришували весь цей час цей нелегальний бізнес? Зрозуміло. Я наголошую, нам потрібно знати позицію президента, який зараз ховається від людей. Дякую. Я перепрошую, ми повернулися вже якраз в телевізійний ефір. Якщо дозволите, просто одне слово з питань попередньої відповіді. Коли зараз Олександр Данілюк в питаннях націоналізації Приватбанка каже, що це було рішення Національного банку, рішення когось іншого, Національний банк прийняв рішення про ліквідацію Приватбанку. І ви це також можете підтвердити. Питання про націоналізацію не належить до компетенції Національного банку. Питання про націоналізацію, і я повністю підтримую. Більше того, якщо треба, я розділяю відповідальність. І саме тому, хоча це не було передбачено законом, я за ініціативою, в тому числі і пана Данілюка, пана прем'єр-міністра, скликав Раду національної безпеки і оборони і поставив свій підпис. Але є одне надзвичайно складне питання. Тобто, з питання націоналізації це була ініціатива кризового штабу, в який обов'язково за посадою входить міністр фінансів, і там стояв підпис пана Данілюка. Але є дуже важливе питання, яке ви маєте розуміти, дорогі друзі, дорогі телеглядачі, що пан Данілюк, коли готувався позов до Лондонського суду, де-факто забезпечував позицію України, захист інтересів держави в Лондонському суді проти Приватбанку, проти Коломойського. А на сьогоднішній день, коли звільнився, перейшов до штабу, де одним із керівників штабу, і це визнано, працює Андрій Богдан, який представляє Коломойського в суді проти України і представляє Зеленського в штабі. В юриспруденції Олександра це називається конфлікт інтересів. Конфлікт інтересів – це означає злочин. Бо ви, володіючи таємничою інформацією щодо позиції держави, пішли працювати в штаб, де працює пан Богдан, який представляє Коломойського. І от я вважаю, що коли це не обговорюється, ми маємо величезні ризики. Ризики держави. Бо, не дай Боже, знаєте, яка сума позову з боку Коломойського? 5 мільярдів, якщо я не помиляюсь, поправте, бо ви дуже добре знаєте цю справу. І я ще раз, я підтримую ваші зусилля, коли ви працювали на державу, і ці зусилля були правильні. А справа, а позов держави України складається 2,5 мільярда доларів. От що є на кону. І рішення будуть виконуватися. І відповідаючи на ваше запитання, пане президенте, питання бурштину зараз ми запам'ятаємо його, але я мушу дати панові Данилюку можливість репліки. Питання, але я хочу прокоментувати ситуацію з Приватбанком. Петро Олексійович, ви точно впевнені, що я маю це коментувати? Ви хочете, щоб я це прокоментував? Мотивати? Коментувати мені це. Конфлікт інтересів? Ні, не конфлікт інтересів. А конфлікт інтересів я точно впевнений, що ви маєте прокоментувати. Задоволення, Петро Олексійович. Дуже цікаво. Більше того, я дуже би цікаво. Радив ви, вам ласка, виконати закон і дистанціюватися. Пане президенте, Петро Олексійович, по-перше, я хочу сказати, що будь-яка інформація стосовно Приватбанку не є секретною, як ви сказали. Всі рішення були прийняті прозоро, зокрема, і за вашою участю. Тому мені приховувати, як і вам,
в принципі, не мало б чого бути потрібно. Правильно? Це перше. Тому стосовно того, що я там щось приховую. Друге. Я не хотів коментувати, але вимушений прокоментувати. Згадайте, будь ласка, ситуацію, коли дійсно був позов до Лондонського суду. У нас була розмова з цього приводу. І я вам говорив, Петро Олексійович, що мене дуже турбує ваша особиста позиція і позиція генерального прокурора Юрія Луценка, які насправді заважали мені, як міністру фінансів, Приватбанку, керівництву Приватбанка, захищати інтереси України в Лондонському суді. І в чому це проявлялося? Це проявлялося в тому, у нас прямо хоч допит зараз відбувається. Це призвело до того, що я на наступний день вимагав відставки Юрія Луценка, тому що ви мене дуже наполегливо попросили поділитися всією інформацією стосовно Лондонського суду з людиною, яка до цього зустрічалася з Ігорем Валерійовичем Коломойським в Амстердамі. І я вважав, що це не є позиція президента, який захищає інтереси країни. Я говорю попросив, щоб ви поділилися з ким? Тому, насправді, в мене дуже багато питань стосовно того часу. І хто які інтереси захищав. Стосовно своїх інтересів, я їх не захищав. Я захищав інтереси держави з першого і останнього дня. І ви правильно сказали, що націоналізація – це абсолютно окремий процес. І я займався дійсно націоналізацією. Тобто я як міністр фінансів, і я як член уряду, ми врятували банк від банкротства. Оце дійсно було наше рішення, за що я буду нести відповідальність. Перед всіма громадянами України. Я просто вважаю, що зараз у людей щось залишиться непорозуміло. Назвіть, будь ласка, прізвище, з ким ви мали поділитися? Юрій Віталійович Луценко. А тобто ви мали поділитися з генеральним прокурором? Абсолютно. Про розслідування справи проти Коломойського? Абсолютно так, Петро Олексійович. А ви приховували від нього інформацію? А мені не треба було ділитися інформацією стосовно суду в Лондоні. Я хочу наголосити. Тому що Петро Олексійович, це був позов... У вас буде можливість зараз. Це був позов Приватбанку в інтересах держави. І він подавався в Лондонському суді. І було дуже багато питань до наших правоохоронних органів, в чиїх інтересах вони працювали. І я захищав інтереси держави. І в мене були дуже великі питання стосовно того, чиї ви інтереси захищали. І я взагалі вважаю, що питання Приватбанку, зараз винувачення Коломойський, хтось там ще, залиште це між вами. От давайте, держава є держава, прізвище Порошенко, Коломойський, розбирайтесь самі. В будь-яких судах у вас буде така можливість. Не треба чіпляти державу. Не треба чіпляти... Я вас почув, ні, дорогі мої. Ні. Дякую. Бо коли пан Коломойський вивів кошти платників податків, кошти вкладників, точніше, і сума цих виведених коштів відповідно до аудиту складає 150 мільярдів, це не міждусобойчик між президентом і олігархом, який вивів гроші з держави. І це саме на міністрі фінансів лягає персональна відповідальність щодо обґрунтованості його націоналізації. І коли генеральний прокурор, а справу по Приватбанку вело НАБУ, якщо пан міністр цього не знає, не підпорядковано генеральному прокурору. Вело 3 роки. І я наголошую, що я не задоволений, як НАБУ розслідує справу банка, точніше, пана Коломойського і Приватбанка, як НАБУ розслідує справу Укрнафти разом з спеціалізованою антикорупційною прокуратурою, а пан Данілюк навіть не знає, куди і яку інформацію він має передавати. Но я ще раз стверджую, пан Данілюк, ви працювали міністром фінансів. Правова позиція, яка передана від імені держави в Лондонському суді, це є абсолютна таємниця. Хочу наголосити, що я не знаю і не маю права знати цю правову позицію. Ніколи її не чув, бо це є порушення закону. А пан Данілюк знає,
І сьогодні він працює в штабі, в якому працюють люди Коломойського. Це доведено і визнано. І саме тому я наголошую, що це має ознаки злочину. І пан Данілюк зупиниться і вийде з цього штабу. Бо це називається конфлікт інтересів. Тепер щодо Бурштина. Слухайте, я не збираюся тут дебатувати з паном Данілюком. Я збираюся дебатувати з паном Зеленським. І не звинувачувати один одного. А я сказав, наголошую, що справа по Приватбанку в лондонському суді триває. На кону знаходяться мільярди державних грошей. Або ризик їх втратити, або можливість їх отримати. І коли людина, яка володіє всією ситуацією, працює на сторону, проти якої виступає держава, це є питання національної безпеки. Зрозуміло. Тепер щодо Бурштина. Чому не відбулося легалізації видобутку бурштину? Тепер щодо Бурштина. Я наголошую, прошу перевірити мою інформацію, вам це буде легше, що одразу ж після тої моєї заяви в Верховній Раді України була зареєстрована 4 законопроекти щодо впорядкування видобутку бурштину. Я хочу тут, до речі, також наголосити, що розробка цих законопроєктів був долучений уряд, був долучений Міністерство фінансів. І ми намагалися зробити все можливе для того, щоб в Верховній Раді прийняти закон, яким забезпечити, щоб видобуток бурштину здійснювався виключно державними підприємствами на підставі впорядкованих ліцензій, які мали видавати і Міністерство екології, і Міністерство фінансів. І Верховна Рада жоден з цих 4 законопроєктів, один із яких президентом був визначений як невідкладний, саме так, як я обіцяв, був поданий до Верховної Ради. Ми намагалися все зробити, щоб він пройшов. Після того, як він не пройшов, зараз в зв'язку з об'єктивними тенденціями, коли ціни на бурштин впали, сьогодні різко скоротився, насправді, видобуток бурштина. Але я хочу наголосити, що ми маємо привести це у відповідність, ми маємо забезпечити дотримання ліцензій, ми маємо забезпечити сплати до державного бюджету ліцензійних зборів, і ми маємо впорядкувати експорт. І хто до цього був причетний, я наголошую, і місцеві керівники поліції, яка забезпечує, і місцеві керівники Нацгвардії, і, на жаль, окремі керівники Служби безпеки України, і, на жаль, окремі представники прокурорських органів. І за час, за 2 роки з того часу у нас більше 70 працівників, тих, які безпосередньо були причетні до цього, були заарештовані, справи були передані до суду, і вони понесли відповідальність. Дякую. Питання, просто я відповідав на репліку, я просив, щоб я міг задати запитання. У вас запитання було. У мене є питання. Це воно стосується формування команди вашої компадаря, також що до нової команди Володимира Зеленського будуть входити старі співробітники адміністрації президента, Кабінету міністрів. По-перше, я хочу сказати, що це абсолютно неправда. Це один з фейків і страшилок, який розповсюджує ваш штаб. Це по-перше. По-друге, я хочу також нагадати про нашу розмову десь роки 2 назад, коли я говорив вам, Петро Олексійовичу, люди, які навколо вас, Свинарчук, Кононенка, Южаніна, Дімчина – це ті люди, які вас просто обнулять. Тому що вони займаються корупцією, вони вбивають нашу країну. Тоді, на жаль, ви мене не почули. На жаль. Я бачу, що ви тиждень тому сказали, що ви почули і почали навіть приймати якісь рішення. Семечко був звільнений, Дімчина все ще на позиції, Кононенко також. У мене таке питання. Хто зараз є в вашій команді? Хто є ваша команда? Зрозуміло. Тобто, хто зараз визначає? Ясно. І за кого ви несете відповідальність? Тому що ви праві. Тобто, ви несете відповідальність за президент, за політику, за все. Але в першу чергу ви відповідаєте за команду. Я просто прошу економити час, тому що є дуже багато запитань від експертів також. Прошу, хто в вашій команді зараз? Дуже дякую. У мене в команді є ті, хто на сьогоднішній день ці 5 років проводив реформи. У мене в команді були і ви, бо ви тоді дуже рішуче були членом моєї команди, аж допоки у вас потім не були порушені справи проти вас про незаконне збагачення, потім ви прийняли рішення, що ви
зробити демарш проти команди. Потім, коли Конституційний суд прийняв рішення, ці справи були закриті. І ви намагалися перебігти до команди пана Коломойського. Не Коломойського, а Зеленського. І пана Зеленського. І не треба на мене махати руками, пане Олександре. Пана Зеленського. І якщо говорити про результативність роботи, то одразу ж, як тільки в мене з'явилося запитання щодо результативності, у нас з вами була чесна і предметна, і принципова розмова. Хто є в моїй команді? В моїй команді є ті люди, які 5 років робили реформи. Хто є в моїй команді наступного скликання? Це будуть молоді люди, які будуть залучені, в тому числі, і через програму децентралізації, лідери об'єднаних громад, які не на словах, а реальною справою продемонстрували покращення життя вже в окремих громадах на території області. І для них будуть створені, і зараз створюються мною, соціальні ліфти, які дозволять їм зайняти відповідні місця в команді. Я наголошую, наголосив це декілька днів тому, що ніяких бізнес-партнерів одразу ж після президентських виборів в моїй команді не буде. Я наголошую на цьому. Я твердо переконаний, що кадрові резерви в Україні є дуже короткими. І незважаючи на те, що ми намагалися і запросити людей з-за кордону, у нас були як позитивні, так і негативні приклади, в тому числі і пана Данілюка, і інших, який мав досвід за кордону, хоча до цього працював вже в адміністрації президента попереднього. І я тут, до речі, я його знав, і тоді в мене абсолютно не було жодних питань до його професійних здібностей. І я твердо переконаний, що країна потребує оновлення. Країна потребує кроків, які ми на сьогоднішній день мають бути сформовані команди із компетентних, патріотичних людей, які мають довіру. От якщо ви мене запитаєте, які головні критерії для майбутніх членів команди, для мене найбільший критерій – це є довіра. І другий за важливістю – довіра людей. І другий за важливістю критерій – це компетентність і професіоналізм. Саме такі люди і будуть в моїй команді. І ми Дякую. Результатом довели, на чому ми вийшли. Дякую. Пане Кузнецова. Пане президенте, сьогодні тут вже говорили про суди, про корупцію, згадували НАБУ. Сьогодні з Німеччини до України екстрадували Дмитра Крючкова. Дмитро Крючков говорив про те, що в тих схемах, які він чинив з Обленерго, був задіяний ваш соратник, член фракції БПП, заступник голови фракції, пан Ігор Кононенко. Чи відомо вам про це, про цю співучасть чи можливу участь пана Кононенка в цьому? І чи говорили ви з ним, і що він про це говорить? Дякую. Позиція перша. От я прошу, щоб всі звернули увагу на події, що відбувається. 3 роки ніякий пан Крючков ховався по всьому світові. Починаючи від Криму і Російської Федерації, і закінчуючи Німеччиною, де він був затриманий. За декілька тижнів до виборів він іде і здається німецькій владі. За 2 тижні до виборів він пише заяву, що він готовий добровільно повернутися в Україну і дати свідчення. І дає інтерв'ю журналістам. В інтерв'ю журналістам він каже: я колись спілкувався з паном Кононенко. Я писав всі розмови. Но продемонструвати він зміг лише 5 слів. І одразу ж, і це моє наполягання. Друзі мої, правоохоронні органи, безумовно, мають це все об'єктивно і неупереджено розслідувати. Але подивіться, менше ніж за тиждень до виборів повертається пан Крючков, якого я ніколи не бачив, ніколи не чув і ніколи не знаю. Хоча ні, він, мені здається, працював у Верховній Раді, але, мені здається, тоді мене в Верховній Раді не було. Ну, я точно його по обличчю не ідентифікую, ніколи в житті з ним не розмовляв. Побачите. Завтра пана Крючкова поведуть до суду. Післязавтра він опиниться на волі. А в четвер він буде на каналі 1+1 на території пана Зеленського для того, щоб відіграти свою роль
в виборчому процесі. Я хочу наголосити, що нічого спільного з боротьбою з корупцією ці процеси не мають. 3 роки треба було боротися з цією корупцією. Або одразу ж після президентських виборів. Це передвиборчі технології штаба мого опонента і його патрона, пана Коломойського. Якщо до виборчого процесу пан Крючков не з'явиться в ефірі 1+1, я скажу, що я був неправий. Але побачите. Побачите, все буде саме так. І... А пан Кононенко? Дякую. Пан Рейтерович має запитання. Має після виборів одразу вже йти до слідчих органів і відповідати на ті запитання, які в них виникнуть. І якщо він буде винний, має нести за це відповідальність. Дякую, пане Рейтерович. Пане президенте, я все ж таки хотів би повернутися до питання, яке в останні 2 тижні набуло дуже широкого такого суспільного резонансу. Ми вже говорили сьогодні про Приватбанк, але я хочу не про минуле вас запитати, а про майбутнє. Чому? Тому що зараз активно циркулює інформація про те, що можливо його денаціоналізація, і це насправді дуже хвилює громадян. Достатньо просто подивитися, як вони це питання обговорюють. Банк великий, він системоутворюючий, дуже багато людей є вкладниками цього банку. На вашу думку, які є загрози і сценарії взагалі розвитку цієї ситуації, чи варто громадянам на сьогоднішній день хвилюватися з цього приводу? Ну, знову таки, ми почули інформацію зі штаба пана Зеленського про ставлення до Приватбанку. І після того, як ми це почули, одразу вже з'явилися позови в українській судовій системі на першій інстанції, не реформовані. І займаються цими юристи пана Коломойського для того, щоб негайно спробувати провести ренаціоналізацію Приватбанка. Тобто повернути Приватбанк власникам. Чим це загрожує? Я твердо переконаний, що це загрожує кризі банківської системи. Я твердо переконаний, і пан Данілюк це дуже добре знає, що питання націоналізації Приватбанку було одним із ключових в нашій співпраці з Міжнародним валютним фондом. Я твердо переконаний, що ризики і загрози, які несе це рішення, вони в тому числі концентруються на більш як 20 мільйонах вкладників. І безумовно, я твердо переконаний, що ми просто цього не допустимо. Ми захистимо Україну, ми захистимо банківську систему. В реформованих Верховному суді і апеляційному суді це рішення точно не має встояти. Без будь-якого втручання президента, бо судова гілка влади у нас є незалежна. Без будь-якого політичного тиску. Але я наголошую, що рішення про націоналізацію було абсолютно справедливим. Попередніми власниками, паном Коломойським, банк був доведений до банкрутства. Гроші були виведені, гроші вкладників. Десятки, точніше, ну, там, більше сотні мільярдів гривень. Коштів вкладників банку були виведені Коломойським, а на сьогоднішній день мої опоненти намагаються приховати факти своєї співпраці. Не вийде у вас. Я твердо переконаний, оскільки це тягне загрози національної безпеки, ми маємо діяти ефективно, захищаючи і боронячи державу. Дякую. Зрозуміло. Пане президенте, у вас ще є хвилина часу на фінальне слово. Я так розумію, що у нас мій опонент знову не з'явився на зустрічі. Я твердо переконаний, що ми цю зустріч все рівно маємо провести. Я твердо переконаний, що ми маємо захистити права і свободи громадян, в тому числі і право на інформацію під час свідомого вибору майбутнього президента України. Я наголошую, що я відкритий для такої співпраці. Я наголошую на тому, що я хотів би, до речі, подякувати всіх, хто прийшов вчора, 14 квітня, на Республіканський стадіон. Це була неймовірна атмосфера. Це ви дійсно були найкращі. Ми дійсно нікого там не звозили, не привозили, нічого. Це було ваш вихід. І ми побачили, що нас багато, і ми побачили, що ми маємо абсолютно всі можливості для нашої спільної перемоги. Я дякую вам, дякую студії, дякую вам, пане Володимире. Дякую, пане президенте, що особисто прийняли наше запрошення взяти участь у сьогоднішній програмі. Біля центрального мікрофону був президент України Петро Порошенко. Я запрошую Олександра Данилюка. До центрального мікрофону прошу президента. Приємно, що
конкуренти тиснуть руки.